знову новини у файному ранку. Продовжуємо розповідати вам про події на Тернопільщині. Сьогодні стартує відкритий чемпіонат Тернополя з баскетболу серед юнаків 2003 року народження і молодших. Участь у ньому беруть команди зі Збаража, Зборова, Ланівець, Хмельницька і Тернополя. Він триватиме 3 дні, розповів тренер спортивної школи з футболу та інших ігрових видів спорту Юрій Качмар. Проводимо дві вікові категорії. Грають 4 команди в 2003 році народження і 5 команд 2005 року народження і молодших. Приймають участь місто Зборів, виставляє 2 команди – старших і молодших. Приймає участь Збараж – старшими хлопчиками. Ланівці приймають маленькими хлопчиками. Хмельницький приїжджає і старшу, і молодшу команду привозить. На перспективу вони везуть хлопчиків 2007 року народження, як би трошки до молодших турнірів, хай там приймають участь. І ми з Тернополя виставляє ДСШ, виставляє спільну там з федерацією, ми виставляємо 3 команди. Одна по старшим я, Тернопіль ДСШ виставляє тренер, як би я. Одна 2005 року і 6-го. І молодші команди виставляє федерація. 22 дітей народилося у Тернополі за добу. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, є 14 новонароджених – 5 хлопчиків і 9 дівчаток. Повідомила медсестра Людмила Рикун, а в обласному перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, народилося 8 діток – 3 хлопчики і 5 дівчаток. Повідомила акушер Надія Жируха. Медики кажуть, усі немовлята здорові. Сьогодні через проведення ремонтних робіт не буде електропостачання у деяких населених пунктах Тернопільщини. На цьому у мене все. До зустрічі за півгодини.